Дорожньо-транспортна пригода сталася близько 13-ї години в Кременчанському районі Дніпропетровської області. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Мерседес» виїхав на зустрічну смугу руху, де стало зіткнення з автомобілем «ВАЗ». Внаслідок аварії водій та ще двоє пасажирів автомобіля «ВАЗ» загинули на місці. Ще одна пасажирка автомобілю «ВАЗ» доставлена до лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Водій автомобіля «Мерседес» 81-го року народження. Наразі він затриманий в порядку статті 208. Попередньо він тверезий. Однак свідчення поки слідчим не дає, ссилаючись на норми конституції. Дійсно, на цій ділянці дороги зараз тривають ремонтні роботи. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Мерседес» виїхав на ту смугу руху, де він їхати не міг. Але наразі слідчі? В рамках кримінального провадження будуть призначені відповідні експертизи для того, щоб встановити механізм цієї аварії. Водій «Мерседеса» не постраждав? Водій «Мерседеса» на даний час до лікарні не звертався.